Понеділок, 21 серпня. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Добрий вечір. І сьогодні ми будемо говорити про таке. Через халатність двох молодиків згоріло понад 80 гектарів лісового урочища. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Стрибки з висоти 600 метрів. Миколаївські та житомирські десантники відпрацювали планові навчання у акваторії Південного Бугу. Плакати з закликами, крики та розлючені активісти. Засідання постійної депутатської комісії, де мало б розглядати питання щодо підняття рівня води в Олександрівському водосховищі, не відбулося. Open Air або танці просто неба. У Каштановому сквері об'єдналися любителі сальси. Можна танцювати отак на вулиці, вдома, де угодно. Для них не потрібні блестящі наряди, туфлі на високих каблуках. Новоодеські правоохоронці встановили двох молодиків, які можуть бути причетні до підпалу лісового урочища. Якщо провину доведуть, то їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Масштабна пожежа вирувала на території Новопетрівського лісового урочища Новоодеського району. Загальна площа горіння – близько 80 гектарів. Вогонь охопив хвойну підстилку, а потім перекинувся на дерева. Через поривчастий вітер існувала загроза збільшення масштабів пожежі. Аби повністю ліквідувати загоряння, залучалися понад півсотні одиниці техніки, а також майже 250 осіб. Це не тільки рятувальники, а й військовослужбовці та найбайдужі місцеві жителі і підприємці. Все повністю під контролем. На жаль, настрій зіпсований, тому що зараз поїхав особисто, всі місця подивився. Дуже чарівна наша природа, яку ми сьогодні втратили. Я повинен констатувати, що цей ліс, він вже не буде здатний. Це багато років треба, щоб природа знов його народила, відновила для нас. Причиною займання правоохоронці попередньо назвали підпал. За деякий час стало відомо. Двоє молодиків напередодні вирішили відсвяткувати день народження у лісі. Аби розчистити місце, підпалили сміття. Не дочекавшись, поки воно повністю згорить, поїхали геть. Наразі вони не заперечують своєї провини та дають свідчення. Слідчі проводять розслідування кримінального провадження за частиною 2 статті 245 Кримінального кодексу України «Знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу», що причинило тяжкі наслідки, що карається позбавленням волі на строк від 5 до 10 років. Ступінь вини кожного з молодиків буде встановлено в ході слідства. Нині вирішується питання щодо оголошення та обрання міри запобіжного заходу. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом миколаївські правоохоронці попередили вбивство місцевого підприємця з Первомайська. 20-річний зловмисник планував вбити чоловіка та, заволодівши його грошима, втекти до Криму. Але не все сталося, як гадалося. Жертвою потенційного кілера мав стати 40-річний заможній місцевий житель. Чоловік завжди мав при собі значні суми грошей. Саме вони й приваблювали зловмисника. Він все ретельно підготував, придбав зброю з глушником, знайшов спільників, котрі допомогли після вбивства втекти на півострів. Обрав точну дату вбивства. Інформацію про це отримали оперативники. Під процесуальним керівництвом прокуратури поліцейські та кордівці зібрали достатню доказову базу на молодика. Після цього ухвалили рішення його затримати. Співробітниками карного розшуку, спільно спецпідрозділом КОРД, якраз той момент, коли злочинець випробовував обрану для вбивства зброю, а саме обріз гвинтівки Мосіна, його було затримано в місті Первомайську. На момент прибуття правоохоронців зловмисник саме випробовував у гаражі свого діда зброю, котру підготував для вбивства бізнесмена. З винтовки ти чим стріляв? Пульками. Якими пульками? Большими. Большими пульками? Вдома у молодика правоохоронці знайшли цілий арсенал зброї та навіть бойову гранату. Попри це, він розповідав, нібито слабко уявляє, що саме приніс додому від знайомих. Але навряд чи його незнання може звільнити від відповідальності. Затриманому інкримінують підготовку до вчинення навмисного вбивства. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Обстановка в районі проведення антитерористичної операції знов загострилась. Російсько-окупаційні війська вдвічі збільшили кількість обстрілів українських позицій, все частіше використовуючи при цьому важке озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО.
Найбільш гаряче ввечері і вночі було на Донецькому напрямку. Фактично з 17-ї години до опівночі бандформування безперервно обстрілювали опорні пункти Збройних сил України в Авдіївській промзоні. Ворог активно застосовував гранатомети і великокаліберні кулемети. А близько 18-ї години спочатку бив з мінометів різних калібрів, а згодом випустив 16 снарядів з переносної реактивної пускової установки «Град Партизан». Крім того, ввечері злочинці двічі застосовували міномети на підступах до Опитного, де отримав поранення один наш боєць. Цієї ночі, аби уникнути чергової ескалації конфлікту, командування АТО запропонувало противнику посилений режим перемир'я. Спочатку представники незаконних збройних формувань погодилися на дотримання режиму тиші, а вже за декілька годин самі ж його і порушили, суттєво збільшивши вогневу активність. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 47 разів порушили перемир'я. У результаті обстрілів двоє українських захисників отримали поранення, ще троє – бойові травми. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж військової тематики сьогодні зранку 260 бійців 79-ї та 95-ї окремих десантно-штурмових бригад здійснили планові стрибки з парашутом у акваторію Південного Бугу. Як впоралися десантники з поставленими завданнями, знає наша знімальна група. Безстрашні та злагоджені кривець піхотинці здійснюють стрибки з висоти 600 метрів. Для них це не перша зустріч з небом. Віталію 22. З 2013 року служить за контрактом. Стрибки з парашутом хлопець сприймає як хобі. Десантник з Одеси, тому вважає воду своєю стихією. Наголошує, головне не боятися. Паніка – головний ворог парашутиста. Він починає панікувати, ще більше почав запутуватися в стопах. Тобто це саме якби таке. Так, в принципі, то, що жилет є, то не утонеш. Треба завжди бути спокійно, здраво мислити, розуміти, що ти робиш. От тому ми от на підготовці, там у нас все, ВДК, підготовка, то есть, щоб до автоматизму руки все це робили. Тобто голова вроді не працює, а руки вже знають, що як робити. За один підйом з вертольоту Мі-8 стрибають 15 бійців. На стабілізуючому куполі десантники летять зі швидкістю 35 метрів на секунду. Обов'язковою умовою успішного стрибка є вітер. Чергова група з берегу слідкує за тим, куди він дме. Спеціальними димовими шашками показують пілоту, в який бік рухатись. Вітер, к сожалению, як і будь-який елемент, метеоусловий действует даже на війні. Є определенний предел повітрової нагрузки, який не допускає десантування ні на ґрунт, ні на воду. Тому що чим більше вітер, тим більше горизонтальна скорость при зниженні парашутиста, проявляється опасність отримати травми, а то й бути виведеним з строю повністю ще до того моменту, як приступив до виконання задач. На березі Південного Бугу для десантників розташував медичну частину. Чергові лікарі слідкують за станом здоров'я парашутистів. У них є все для повноцінного надання медичної допомоги: подушка амбу, шини, комірник та шпитальні нощі. Перед стрибками бійців оглядають медпрацівники. Медичний огляд перед кожним заходом борта у повітряне судно. Там є черговий лікар на площадці посадки, він проводить повністю медичний огляд, повністю опрос всього борту, який буде стрибати. І якщо є медичні показання про недопуску до військовослужбовця до стрибка, його знімають. Польоти з парашутом у воду триватимуть 2 дні, після чого десантники продовжать відпрацьовувати наземні стрибки. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Нові ліжка, свіжі стіни та підлога, відремонтований дах в 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді сьогодні урочисто відкрили 2-й поверх медичної роти. Більше знає наша Світлана Кльосова. Захід розпочали традиційно з покладання квітів до монументу тим, хто стояв на смерть за незалежність України. За військову добусть найкращих бійців нагородив нагрудними знаками. Запросив на захід і голову облдержадміністрації. Олексій Савченко привітав бійців і наголосив, що буде допомагати частині розвиватись і надалі. І ми побудуємо ще більше нормальних умов людських, де ви можете відпочивати, де ви можете відновлювати свій бойовий дух, якого у вас дуже багато. Свіжа фарба, сучасні меблі та новий санвузол. 2-й поверх медичної роти повністю відремонтували. Тут є 9 палат та 2 ізолятори. Вони розраховані на госпіталізацію 30 хворих. Є маніпуляційна для проведення процедур і чисто перев'язування для хворих. Також мається санітарний пропускник, де хворий приходить, переодягається, приймає душ, там, складає свої речі і потім йде вже в палату.
Ремонт тривав півтора місяці. За цей час вдалося відремонтувати дах. Раніше він був басейного типу. Після дощу в ньому збиралась вода, яка з часом почала протікати всередину будівлі. Стіни портились, тому зараз дах зробили. Затікати вже не буде нічого. Запросили на захід також відомого гонщика та волонтера Олексія Мочанова. Чоловік провів одну ніч у медичній руті і задоволений умовами. Наголошує, тут є усе для повноцінного лікування. В ізоляторі нормально, в уголочці там собі знаходишся, нікому абсолютно не мішаєш. Я думаю, що якщо там буде необхідно оказувати допомогу, реально ізолювати бійця. Місце вибрано правильно, я ще раз кажу, медикам воздушно-десантної бригади треба ставити пам'ятник при житті. Перший поверх медроти наразі потребує косметичного ремонту. Та попри це в стаціонарі готові для надання медичної допомоги бійцям. У планах придбати пральну машину. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вісім новеньких швидких закупила міська влада для миколаївських центрів первинної медико-санітарної допомоги. Ці автомобілі призначені для обслуговування лежачих пацієнтів на дому. На придбання автомобілів з міського бюджету виділили 1 800 000 гривень. Всі вони вітчизняного виробника із Запоріжжя. Ключі від швидких головним лікарям центрів медико-санітарної допомоги вручив міський голова. Захід відбувся на базі найбільшої в Миколаєві лікарні номер 1. Тобто на сьогоднішній день у нас всі ЦПСМД отримали можливість надавати послуги з медичного обслуговування на дому тим людям, які цього потребують, які не можуть переміщатися, які інвалідами і так далі. Є чим пишатися й самій лікарні номер 1, адже вперше за 60 років в медичному закладі капітально відремонтували дорожнє покриття і тротуари прибудинкових територій. 6 тисяч квадратних метрів заасфальтували наново. Це дуже значима така подія для наших медичних працівників, тому що тут була територія, вона була непристосована. Таке розположення наших тут корпусів, що далеко вони знаходяться один від одного, відокремлені. І це сполучення, звичайно, і хворі на каталках, і обстеження, воно затруднювало роботу медичного персоналу. І, звичайно, було незручно для наших пацієнтів. На ремонт доріг в лікарні з міського бюджету виділили майже 3 мільйони гривень. Всі роботи зайняли 2 місяці, але міський голова знайшов недоліки в благоустрої території. У першу чергу йдеться про старі дерева і кущі, що Олександр Сенкевич порадив головному лікарю прибрати і висадити нові рослини. Наталія Якубсон, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Плакати з закликами, крики та розлючені активісти в стінах міської ради не відбулося анонсоване заздалегідь засідання постійної депутатської комісії. Там мали б обговорити питання громадських слухань стосовно підняття рівня води в Олександрівському водосховищі. На засідання постійної комісії з питань містобудування, архітектури і будівництва, регулювання земельних відносин та екології прийшли усі, окрім депутатів. Близько 40 активістів хочуть донести до чиновників необхідність організації громадських слухань стосовно резонансного питання щодо Олександрівського водосховища. Але цього разу говорити не було з ким. Було мнення обратитися з відповідальним письмом на адрес депутатской комиссии. Что и было сделано, но у нас пока никаких нет результатов, чтобы мы смогли вам докладывать. По цьому поводу громадськість обурена такою позицією членів комісії, тим паче, коли в порядку денному таке важливе питання. Я вважаю, що нам необхідно провести громадські слухання у місті Миколаєві. Значить, необхідно виділити час, необхідно виділити місце, де це буде робитись. І це має відбутись до 15 вересня. Так як 15 вересня ми будемо проводити величезний семінар, який буде проходити безпосередньо в обладміністрації. Підняття рівня води до позначки 21 метр збільшить об'єм водосховища в 3 рази. В свою чергу це вплине на екосистему. Такі показателі будуть ухудшені, якщо буде затоплено водохранилище. Біологічне потреблення кислорода, хімічне потреблення кислорода, пермагонатна окисляємость, органолептика, запах, вкус, цвітність, мутність і так далі. Ну, це порядка більше, ніж 10 показателів. Громадські обговорення вже відбувались в Миколаївській області, здебільшого в селах та містах, які межують з водосховищем. Але вони мають лише консультаційний характер. Це той випадок, коли обидві сторони можуть донести один одному свою точку зору, яка в переважній більшості негативна.
Оскільки у нас створено штаб в регіоні захисту Буського гарду, то ми будемо готові прийти в будь-який день на комісію для того, щоб вирішувати це питання. Попередньо засідання комісії перенесли на один день, але чи буде на ній кворум – невідомо. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Яким був минулий навчальний рік та яких здобутків досягнули миколаївські освітяни? Ці та інші питання обговорили на черговій серпневій розширеній колегії Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації. Програму заходу відкрила виставка останніх досягнень миколаївських навчальних закладів. До презентації долучились і школярі. Серед них Марія Кузьміна, учениця 11 класу. Дівчина із захопленням демонструє вигадку своїх однокласників. Біологічні моделі зроблені власноруч. Губки, зубочистки, пластилін і навіть коктейльні палички завдяки фантазії гімназистів перетворилися на унікальний наочний матеріал. Нас проводили наша вчителька біології Терещенко Тетяна Миколаївна, вона проводила нам тренінг з допомогою різних папірців, пластиліну. Ми виготовляли амінокислоти. Це нам допомогло зрозуміти краще процес, тому що він складний. А так наглядно ми побачили, що потрібно робити. Освітяни звітують, протягом минулого року покращилась професійно-технічна підготовка учнів. Близько 82% випускників профільних навчальних закладів знайшли роботу за спеціальністю. Також у рамках децентралізації було створено 5 опорних шкіл. Наступного року планують відкрити ще 15. Цього року на Миколаївщину випало достатньо солідна сума, яка дозволила не тільки підкріпити органи управління освітою, об'єднані територіальні громади, придбати шкільні автобуси, а цього року ми придбали тільки 5 автобусів, але й, звичайно, фінансувати опорні заклади освіти. Якщо на початок цього року у нас було 2 опорних заклади, то до кінця цього року у нас з'явиться ще 5 опорних закладів. На засіданні колегії обговорили і основні проблеми миколаївської освіти. В області недостатня кількість шкільних автобусів. Наразі для оптимальної роботи необхідно принаймні ще 56 транспортних одиниць. Незадоволені освітяни і результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Миколаївські учні показали одні з найгірших результатів в Україні. Учасники колегії зазначають, вдосконалення регіональної освіти відповідно до концепції нової української школи допоможе вирішити нагальні питання. Для нас в пріоритеті було показати ті стратегічні напрямки, які сьогодні цікаві. Це формування інформаційної компетентності як учнів, так і вчителів, якою може бути модель природничої освіти. Тому представлено фрагмент роботи лабораторії STEM освіти. Учасники заходу запевняють, миколаївські вчителі вже творять нове майбутнє української школи. І наступний навчальний рік принесе ще більше новітніх досягнень у галузі освіти. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні урочисто відкрили 12-й всеукраїнський пленер студентів. Які питання розглядали та які плани на майбутнє, знають наші кореспонденти. В обласній державній адміністрації зібрались представники 13 областей України, які представляють 25 вищих навчальних закладів. 12 років поспіль цей захід об'єднує молодь України на Південному узбережжі. Саме у Кобливому вони будуть обмінюватись досвідом та навчатись. Обмін досвіду, який відбувається під час тренінгів та неформального спілкування. Тренінги розглядають такі теми, як фінансування, проблематика студентського самоврядування, емоційне вигорання в середовищі студентського самоврядування, конфліктологія, командотворення, різнорівнева співпраця з адміністрацією, з керівництвом, з владою міста, відповідно з профспілками, тому подібне, проектна діяльність, як правильно писати проекти, де шукати на них фінансування і тому подібне. 7 днів та 7 ночей. Така програма вже підготовлена для українських студентів. Оскільки це вже 12-й пленер, організатори діляться, наскільки дієвий такий захід. Там вони можуть обмінюватися досвідом і розуміти те, що ті проблеми, з якими зустрічаються одні, вони не самотні. Такі проблеми є схожі у всіх. І відповідно, якщо, наприклад, там я можу знати, як правильно співпрацювати з адміністрацією, моя колега може знати, як правильно утворити студентську раду, громадську організацію, ще інший наш однодумець може пояснити, як правильно співпрацювати з профспілками, щоб не було конфліктів, а навпаки дійсно була співпраця і тому подібне. Це така постійна і успішна передача досвіду.
Валерія Продан – студентка Дніпропетровського університету. До Коблева приїздить вже вдруге. Розповідає про користь та актуальність таких заходів для молоді з різних куточків України. Я считаю, что это очень важно, потому что помимо информации, которую нам преподносят, которая с нами делится, это невероятный заряд энергии. То есть, особенно вот в преддверии начала учебного года, когда ты с таких вот мероприятий приезжаешь, ты заряженный, ты хочешь что-то делать, у тебя есть силы, уверенность в себе, конечно, это очень важно. Організатори запевняють, допоки бачать позитивні результати, продовжать влаштовувати пленер для молоді. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Сонце, свіже морське повітря та гарячий пісок – саме за таких умов відбувся традиційний спортивно-розважальний захід на рекреаційній ділянці «Кінбурська коса». Вже в шосте його організовує дирекція Національного природного парку «Білобережжя Святослава». Організатори запланували насичену шоу-програму. Це виступи художньо-танцювальних колективів та різноманітні розважальні конкурси. Це вже шостий рік поспіль ми проводимо цей захід, буквально з першого дня роботи Національного парку. І як бачимо, він вже набирає все більше популярності, і сюди вже їдуть люди подивитися на нього. Та найважливішим елементом розважального заходу були забіги на швидкість. За однією з легенд, саме на цій території наймогутніший давньогрецький воїн виграв морську битву, на честь якої влаштував атлетичні ігри, які пізніше ахейці стали називати Ахіллів біг. Цей захід наш, ми його називаємо таким екоспортивним заходом. Він призваний, скажімо, відновити історичну таку спадщину, зв'язок цієї території із елінським періодом, із Ахіллом, і донести до наших днів якраз ці традиції. Всіх охочих позмагатися організатори поділили за статтю та віковими категоріями. Відповідно цих особливостей відрізнялася й дистанція забігів. Серед учасників – Надія Павлова. Вона займається легкою атлетикою і мріє стати професіоналом, тому її жага до перемоги була зрозумілою. Очень тяжело вообще, все бывает. И падаем, и встаем, опять боремся, и подскальзываемся. Бежала песок в глаза, по телу, ну, не сдавалась. И бежала до конца, боролась. Трійки призерів з кожної категорії отримували медалі та чималі гарнятка меду від найкращих бджолярів району. Юрій бігає вже 15 років, щоправда, бере участь зазвичай у напівмарафонах. Втім, незвично коротка дистанція не стала перепоною для досвідченого спортсмена. Чоловік зізнався, що активно пропагандує спорт серед своїх знайомих. Тому що ти після цих, виходить, будней, які ти на роботі, там накапливається усталость, потім психологічний нагрузок, ти вийшов собі, пробіжався, всі дурні мислі вибросив і знову, як говориться, силами йдеш. Після нагородження переможців розважали піснями і запальними танцями від колоритно вбраних дівчат. Організатори обіцяють, вже наступного року спортивний захід буде масштабнішим. Володимир Степанов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Open Air або танці просто неба. Під таким гаслом у Каштановому сквері відбувся черговий захід, що об'єднав усіх любителів сальси. Далі наші кореспонденти. Просто неба усі любителі активного відпочинку поринули у море ритмів танцю. Тут містян об'єднав запальний та особливо вишуканий танок сальси. Зустрічі традиційно відбуваються у Каштановому сквері. Основная цель наших мероприятий, которые проходят раз в две недели, это популяризация такого движения в городе Николаеве, как сальса и бачата. Так вот, уникальная возможность все-таки начать заниматься танцами. Это абсолютно бесплатное мероприятие, то есть любой проходящий мимо может присоединиться к нам, начать танцевать так, как он умеет. Сальса – сучасний танець, який виконується в парі. Містить у собі елементи різних стилів, проте несе в собі кубинське походження. Основний крок сальси визначає весь його характер. Для нього характерний жвавий рух стегон. Швидкість темпів та водночас невимушена простота поєднує в собі кубинська ритміка. Крім того, сальса є соціальним танцем, адже несе в собі ціль об'єднати сотні, а то й тисячі людей з усієї планети. Цей танок є на сьогодні досить розповсюдженим по всіх країнах Європи. В сальсі все так, як має бути правильно в житті. Мужчина – головний, він веде, він задає танець. А жінка може бути просто рядом красивою і ні о чому не думати. Можна танцювати отак на вулиці, вдома.
где угодно. Для них не нужны блестящие наряды, туфли на высоких каблуках. Учасниками школи Open Air стали усі, хто мав мрію танцювати. Захопленням діляться обраним танцем, адже для них це не лише можливість повна насолодитися рухами сальси, а й добре провести час та знайти нових друзів. Благодаря вот тому, что я просто пришла посмотреть на танцы, я загорелась, заболела этими танцами и приобрела очень много новых друзей. Это объединяет людей, ведь на нас много приходят посмотреть и потом к нам в клуб приходят. Просто появляются новые знакомства. В школу сальса я уже хожу с марта месяца прошлого года. Сальса нравится энергетикой, зажигательностью и очень веселым танцем. Для того, аби приєднатись до вечірніх танців, сальси, просто неба, неважливий вік чи хореографічний досвід. Для цього потрібно лише вивчити найпростіші рухи. Мені подобається, це хороша ідея, коли людей, які, так сказати, любителі, учать базовим яким-то движенням танцям. Во-первых, це для общего развития, для поддержания физической формы и для хорошего настроения. И сальса очень такой заводной танец, веселый. Організатори Open Air запрошують усіх бажаючих приєднатись до активного відпочинку. Час ще є, адже до закриття сезону танців «Просто неба» залишилось лише 3 тижні. Анна Зінченко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2» вдома зійшовся у протистоянні з одними із лідерів турнірної таблиці – командою «Мир» з Горностаївки, що на Херсонщині. За напруженою боротьбою спостерігав і наш Олександр Гордієнко. Для муніципального футбольного клубу «Миколаїв-2» це перший сезон. Новачок другої ліги поки що перемог не виборював, але на рахунку команди є нічия. Домашня зустріч з «Миром» розпочалась запеклою боротьбою за м'яч. Футболісти обох клубів створювали гострі моменти біля воріт один одного, але безрезультатно. Пристрасті розпалювалися, внаслідок чого призначалися штрафні удари, як зі сторони миколаївців, так і з боку горностаївців. Перший тайм закінчився з рахунком 0-0. В другій половині матчу разом із зміною воріт змінилися і тактики обох команд. Але в завершальному матчі 7-го туру другої ліги глядачі голів так і не побачили. Таким чином муніципальний клуб «Миколаїв-2» здобуває своє друге очко, а горностаївці залишаються на 3-му місці в турнірній таблиці. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей понеділок, 21 серпня. Далі будуть інші події, а я бажаю вам усього найкращого і до побачення.